Що стосується субсидій, які сьогодні є, я думаю, що уряд буде шукати всі можливості. Чому? Тому що ми прекрасно розуміємо, в тому, щоб були субсидії і щоб вони виплачували зацікавлені олігархи разом з урядом, які просто відмивають ці гроші. Замість того, щоб вони поступали в реальний сектор економіки і були в нас сьогодні, щоб у нас були не адміністративні тарифи, а дійсно ринкові, ми повинні запустити ринок газу, ринок електроенергії. Ми це не запускаємо, але створюємо базу для субсидій і перекачуємо одним рахунком з бюджету і так далі. Тому, коли буде йти мова про воровський бюджет, субсидій, уряд знайде, щоб сам собі або своїм олігархам карманним оплатити цю суму. Інше питання, що в нього тоді не вистачить, тому що це корупція, це корупційні субсидії, їм не вистачить коштів на реальні соціальні стандарти, щоб люди могли купити ліки, щоб люди могли відправляти дітей до школи, щоб люди могли нормально харчуватися, тому що в них це забирають і через субсидії проганяють на олігархів.